Я розкажу свій любимий. Він трошечки такий нестандартний, але я його дуже люблю. Коротше, молодий священник відправляє його в село на практику, він приїжджає, заходить в церкву, йде до старого ксьонза. Вже направили мене на практику до вас. Він каже, та що тут, каже, що в мене будеш робити? Каже. Він каже, є сповідання, це ти сповідай людей. Молодий пішов, сів, там підходить до нього бабулька, каже, от що согрішила. Каже, страшно. Каже, розумієте, нагрішила, кричала на свою сусідку, обзивала її нецензурними словами, бо я думала, що вона зміняє мені, що мій чоловік зміняє. Та він каже, то таке життєйське, каже, бо ну, ти чоловіка любиш, ти за нього переживаєш, каже, то прощається, три рази вчинаєш, три рази Богородиця. Коротше, бабульок таких до нього дуже багато приходило, він там сім, три рази вчинаєш, три рази Богородиця, бо життєйські всі гріхи були. Тут до нього приходить така ефектна дама, така, ех, стає, каже, отче согрішила, каже, була в Італії на заробітках, брала грішне тіло до рота, каже, дайте мені покупку. Каже, слухай, каже, то тяжкий гріх, каже, я не знаю, що тобі дати, каже, до старого запитаю. Коли йде до старого священника, каже, отче, каже, бачите, в мене там на сповіді така ефектна жіночка стоїть, каже, а що їй за мені дати? Каже, то я 2,20 гривень, а ти як домовишся?